годиннику 19:30. Вітаю всіх, хто разом з нами. Цієї пори ви дивитеся перший масштабний інформаційний марафон волинських електронних ЗМІ «Життя у червоній зоні», який ініційований Суспільним Волині. Про карантинні обмеження, перебіг вакцинації та якість освіти у час пандемії, а також про те, чи зможемо ми нарешті наступного року зняти маски і дихати вільно. Про це та більше ми будемо говорити разом з вами протягом 70 хвилин в прямому ефірі у спецпроєкті одразу 4 волинських медіа, 12-го каналу, телеканалу «Конкурент ТВ», Суспільного та інформаційного агентства «Волиньпост». Сьогодні ми об'єдналися, аби розповісти вам правду про життя у червоній зоні та показати досвід інших міст та країн. Я нагадаю, що ви можете дивитися нас у прямому ефірі у Фейсбуці та на сторінках у Ютубі кожного. Отож, залишайтеся з нами, ми розпочинаємо. Почнемо із блоку «Червона зона обмеження». Власне, перш ніж запросити перших спікерів до нашої студії, пропоную подивитися коротеньку довідку, аби дізнатися більше про те, що нині можна, а що заборонено робити волинянам. Що передбачають обмеження червоної зони для жителів Волині? В першу чергу варто зазначити, що всі без винятку люди можуть відвідувати продуктові та ветеринарні магазини, аптеки та АЗС. Усі заклади, які далі будуть у переліку, доступні тим людям, хто має сертифікат про вакцинацію. Обов'язково 2 дози. Йдеться про кафе та ресторани, торгово-розважальні центри, кінотеатри, театри, музеї, спортзали, басейни, фітнес-зали. Приймати відвідувачів можуть тільки ті заклади, де на 100% вакциновані працівники. Те ж правило стосується і навчальних закладів. Якщо там не увесь персонал з 2 щепленнями, то школи працюють у форматі онлайн. Виключення для початкових класів, де достатньо 80% вакцинованих вчителів. Щодо транспорту, то Луцьк чи не єдине місто, яке рішенням виконавчого комітету послабило обмеження. Тут не запитують про сертифікат вакцинації. Єдина умова перевезень – займати виключно сидячі місця. Усе зміниться з 1 грудня. Аби зайти в маршрутку чи тролейбус, сертифікат про повний курс вакцинації буде необхідним. Уже зараз разом зі мною у студії перші гості. Це Тетяна Бісков, підприємець і керівниця громадської організації Асоціація захисту прав малого та середнього бізнесу «Бізнес Волинь». Доброго вечора, вітаю вас сьогодні у нашій студії. Та Юрій Сидорук, заступник начальника Луцького районного управління поліції. Доброго вечора. Доброго вечора. В першу чергу хочу запитати вас, пані Тетяно, власне, як нині почувається бізнес? Важко. Важко перелаштовуватись, важко динамічно змінюватися до нових вимог. Досить велике напруження в частині контролю і дотримання цих карантинних обмежень. Дехто з підприємців навіть ще досі вичікує, не готовий продовжувати працювати, тому бізнес дуже напружений. Чи можна сказати нині, наскільки зменшилися продажі і відвідуваність тих чи тих закладів? Відвідуваність закладів, де обслуговуються, наскільки мені відомо, ми спілкуємося з власниками, з орендарями, то зменшилось на 90%. А якщо про продажі? Продажі так само просіли. Дещо трошки більш себе краще почуває сегмент інтернет-торгівлі, тому що вони мають свого покупця, вони мають свій сегмент. А те, що все в офлайні, те, що, скажімо так, на рівні витягнутої руки, на рівні відвідування закладів, то досить сильно всі, буквально всі, це можна відслідкувати і по обігу, і навіть чисто візуально йдучи по вулиці, ми можемо бачити, що особливо промислова група, та ще й є підконтрольною, дуже сильно впали і продажі. І більш того, виникають проблеми з персоналом в підприємців. Тобто там, де підприємець сам не може обслуговувати, а потрібно наймати найману працю, виникають проблеми з персоналом. Важко знайти продавця через те, що вони не вакциновані. Так, до речі, ми ось тільки що у вас перед початком ефіру ми спілкувалися і казали, що зараз тенденція останніх 2 тижнів однією з вимог перед професійними якостями виявилась наявність зеленого ковід-сертифіката. Так. Пане Юрію, скільки порушень було виявлено? Якщо говорити з моменту, коли в нас запровадилася червона зона, там з 8 числа, то по території обслуговування Луцького районного управління нами було складено, що стосується адміністративних протоколів, 156 і на території Луцька 43.
Це якщо говорити за самі протоколи, ну, в даному випадку, це, що я зараз говорю, це ми говоримо навіть не протоколи, а постанови. Що стосується груп, які перевіряють, то вони роблять їх щодня, навіть вихідні дні. Дві групи – це з працівниками Держпродспоживслужби. Ми щоденно контролюємо суб'єктів господарювання. Була інформація про те, що попереджають підприємців, де, власне, будуть проводитись ті перевірки. І вони отам вже наперед знають, що десь сьогодні, наприклад, на проспекті Волі вона буде, а вже завтра в іншому місці. Чи дійсно так? Ну, дивіться, в цю групу, я сказав, включають різні підрозділи, але працівники поліції в межах своїх повноважень, вони не тільки працюють з цими групами. Якщо навіть взяти нашу роботу, то можу сказати з впевненістю, що і дільничі офіцери поліції окремо, і групи реагування патрулів поліції, ювенальна превенція, навіть сектор протидії домашнього насилля, які виїжджають на ті чи інші виклики, вони також цю профілактику здійснюють. На будь-то це в магазин, навіть реагуючи на кримінальні правопорушення, виїжджаючи на кримінальні правопорушення, будь-то якісь там крадіжки, то це також контролюється і фіксується. І в даному, якщо люди порушують навіть масковий режим, то їх також притягують до відповідальності. Тому кого частіше штрафують? Підприємців чи відвідувачів тих чи тих закладів, які вже без сертифікатів про вакцинацію? Я говорю, що більше ми штрафуємо саме тих, що без масок, що стосується осіб, які без сертифікатів, будь-то підприємці, будь-то звичайні громадяни. Такі випадки поодинокі, дуже поодинокі, тому що все-таки ми займаємося більше профілактичною роботою. І якщо навіть приходячи на ринок чи в якийсь там магазин, є певне порушення, ми все-таки говоримо, щоб вони його усунули, приходимо на слідуючий день, перевіряємо, що дійсно і тоді, ну, скажімо, в такому режимі. Складати протокол – це настільки крайня міра, що цим ми майже не користуємося. Як думаєте, здебільшого волиняни дотримуються карантинних обмежень? Так. Чи ні? Здебільшого дотримуються? Здебільшого. Пані Тетяно, що скажете ви стосовно цього? Ну, з точки зору бізнесу, вигідніше дотриматися карантинних вимог, десь закритися, десь дослухатися до порад, усунути на щодо того, що дійсно попереджаються, при виявленні дрібних порушень. Бо кажу ще раз і наголошу на цьому, що бізнес, якщо бачить, що він не вписується в певні карантинні вимоги, вони приймають рішення тимчасово припинити свою діяльність до того часу, коли вони зможуть дотриматися і виконати всі вимоги. Тому а якщо говорити про відвідувачів? Ну, скажімо так, до вчорашнього засідання уряду я наголошувала, працівники поліції, адміністрації торгівельних комплексів, були ми всі дотримались тої думки, що маємо якнайбільше інформувати покупця, відвідувача про те, що є ось такі обмеження. Ми не вповноважені фактично перевіряти ці ковід-сертифікати, але я навіть бачила на деяких торгівельних точках, що заходячи до нас в приміщення, ви погоджуєтесь, що будете дотримуватись вимог і у вас наявний зелений ковід-сертифікат. Я навіть таке бачила, і з точки зору юридичної, я розумію, що людині дано право вибору. Людина погоджується, що ось тут обслуговують тільки за таких умов, якщо я заходжу в це приміщення, я буду готова до того, що в мене можуть при наявності перевірки перевірити цей ковід-сертифікат. Журналістка 12-го каналу Марія Вавронюк відвідала певні заклади та ринки. І от, власне, чи знадобився їй сертифікат чи ні, і чи допустили її без нього, подивимось у наступному сюжеті. Вже третій тиждень на Волині діють обмеження червоної зони. Перепусткою до торгово-розважальних центрів, непродовольчих ринків, кафе та ресторанів є зелений ковід-сертифікат. У мене його немає. І чи пустять мене у всі ці місця, зараз перевіримо. Наша перша зупинка – Варшавський ринок у Луцьку. На продовольчий пасаж, що поруч пускають усіх. Головне – бути у масці. А от придбати одяг, взуття чи будь-що з непродовольчого ринку можуть тільки вакциновані. Заходимо на ринок. Охорона є, але про ковід-сертифікати нас не питали. Між рядів людей чимало. Усі в масках. Ми спрашуємо, коли підходять люди, спрашуємо. Є такі, що саме маски. Продавці говорять неохоче, але по секрету кажуть, купувати, як і приміряти речі дозволяють усім. А людей ні, людей тільки обов'язково, ви маєте бути в масці. І можна, ну, міряти це все, що да, можна міряти тільки в масці. Та й вакциновані двома дозами торговці не всі. Багато людей чекає другу і продає на ринку.
Наступна зупинка – заклади громадського харчування. Заходимо у перше кафе. Тут нас одразу запитали про ковід-сертифікати. Вдаємося до жалості. Змерзли, голодні, та ще й Дія сертифікат не підтягнула. Якщо Дія не показує, що не підтягнула. Підтвердження до цього документу. Якщо прийде перевірка і перевіра густе всі, то нам штраф. У першому закладі нам відмовили. Робимо другу спробу. Кафе майже порожнє. Заходимо без проблем. Про ковід і документи ніхто й словом не обмовився. Нам запропонували присісти за столик та меню. Тож, як виявляється, поїсти у закладах можуть і люди без ковід-сертифікатів. Пригадуємо, у перші дні червоної зони на Волині потрапити в ТРЦ без документу було неможливо. Охоронці на входах і ретельна перевірка. Через два тижні ні одного, ні другого. Хоч на дверях висять таблички про те, що обслуговують лише сертифікатом чи ПЛР-тестом, у нас без зайвих слів прийняли замовлення. Капучино? На місці. Чи сувай? На місці тут. Це все буде? Так. Одразу після перегляду сюжету хочу запитати у вас, чому все ж таки люди та підприємці дозволяють заходити в ті чи ті заклади без сертифікатів про вакцинацію і, зрештою, як ми от чули, продавати навіть на ринку? Це, можливо, через те, що вони відчувають свою безкарність, пане Юрію? Я не думаю, що вони відчувають свою безкарність. Все-таки я ще раз хочу подякувати якраз і людям за те, що вони все-таки реагують на повідомлення наші, я маю на увазі зауваження. І перші вдягають масочки. І наша теж задача була першочергова не покарати людей, а все-таки зробити так, щоб максимально людей все-таки отримували ту дозу вакцини, щоб нам якнайшвидше вийти з тої червоної зони. Зараз просто дуже часто можна почути тезу «червона зона заради червоної зони». Пані Тетяно, що про це думаєте? Навряд чи з такою тезою погодяться ті, хто працюють в інфекційних лікарнях і ті, хто кожен день мають справу з хворими. Навряд чи з тою тезою погодяться будь-які верстви населення, які мають родичів, рідню, які померли від ковіду. Тому що, на жаль, як би не відносились ми до статистичних даних, за статистикою стоять живі люди, які постраждали, які мають ускладнення, які померли. Тому червона зона ради червоної зони навряд чи з таким погодиться адекватна людина. Але попри це, люди продовжують відвідувати заклади, навіть тоді, коли не вакциновані. Я вас розумію. Ну, скажімо так, попри те, життя продовжується, і слава Богу, що є, знаходяться люди, які знаходять собі сили відвідувати заклади, які знаходять собі сили продовжувати життя, бо ми знаємо, що, на жаль, життя дуже коротке, ми не знаємо, коли воно обірветься. Щодо того, що було в сюжеті, що на ринках і в деяких закладах харчування дозволяють собі порушувати деякі карантинні обмеження, давайте підійдемо до цього з точки зору. Зайшла журналістка в заклад, в закладі було пусто. Там не було нікого. Так, в неї, можливо, не спитали. Але це порушення. Це порушення. В неї, можливо, не спитали сертифікат. От нас журналістка закцентувала увагу, чи не було об'яви на дверях, що обслуговують виключно зеленими сертифікатами. Це, власне, ось та тонка межа, де ми маємо розподіляти власну відповідальність і відповідальність суб'єкта господарювання. Тому що все ж таки, ну, скрізь підприємницька діяльність здійснюється з метою утримання доходів. І якщо ставляться такі жорсткі вимоги і суб'єкт господарювання виконав ці вимоги, там персонал сертифікований, приміщення велике, дотримані умови, є інформування, то вже ставити йому в вину те, що хтось почитав, ну, десь недозрозумів і все ж таки потрапив в цей заклад, ну, це сумнівно. Гаразд. Ми поспілкувалися з мешканцями Австрії, де, як ви знаєте, протягом останнього часу карантин посилили і лучанка, яка раніше жила тут у нас на Волині, нині проживає в Відні, і напередодні ефіру з пані Валерією я встигла поговорити. Що з того вийшло, як з карантинними обмеженнями там, зараз послухаємо. У нас карантин з понеділка цього до 12 грудня для всіх мешканців. Тобто за тиждень до цього загального карантину був тиждень карантину для невакцинованих. Ми маємо перебувати в квартирах. У нас є комендантська година з 8 години вечора до 6 ранку. Але транспорт громадський ходить весь. На вулицю виходити можна теж.
Найголовніша причина, раптом поліція тебе зупинить. Можна сказати, що в тебе стрес і ти потребуєш просто пройтися. На роботу люди ходять, але на роботі ти маєш мати. У нас є тут таке 2G з половиною. Це означає, що ти маєш бути або вакцинований, або одужавший, або мати з собою ПЛР-тест. ПЛР-тест у нас дійсний 48 годин. Вся сфера послуг зачинена. Працюють лише супермаркети, ну, це те, що необхідно людині, так, для базових потреб. Працюють аптеки, працюють банки. Ну от, в принципі, це всі місця, куди люди можуть піти. Тут цікаво про те, що на роботу йти невакцинованим, в принципі, заборонено. Як думаєте, чи готові до цього українці? Можливо, спочнемо із вас. Я думаю, що якщо зараз навіть на даному етапі і не готові, то я думаю, пройде час і його, на мою думку, потрібно не так багато. Навіть дивлячись того сюжету, що показували цього за ринки, якщо ми б стикнулися з тим, що пішли на ринок, я вибачаюсь, та місяць назад ніколи б вже в масках навіть не ходили по ринку, бо вже так були. Зараз всі розуміють, зараз відповідальність стає більша, і люди вже десь самі реально розуміють, що вакцинуватися треба, що це необхідно. І я думаю, це за що ви питаєте, теж це просто справа часу. Пані Тетяно, що думаєте стосовно цього ви? Ну, що вам сказати, цікаво, звичайно, досить жорсткі умови карантинні. Звичайно, цьому передавали, напевно, якісь дослідження, якісь розрахунки, але скажу одне тільки, так, такі жорсткі вимоги, вони себе виправдовують, однак треба поцікавитися іншою стороною медалі, треба поцікавитися соціальною підтримкою тих людей, які попали під обмеження. Тобто ми розуміємо, що можна для того, щоб зупинити епідемію, закрити весь бізнес. Цей бізнес отримає підтримку. Питання. Так, звичайно, можна задля зупинення розповсюдження епідемії заборонити працювати невакцинованим. Ми не питаємо, з яких причин вони не вакциновані. Тобто, може, людина з власних якихось переконань, можливо, людина з якихось медичних протипоказань не вакцинована, або ще щось інше. Однак ці люди мають отримати підтримку. Тому тут, розумієте, тут такі тризи. Заборони, обмеження в облагу суспільства мають мати противагу, що це ж саме суспільство має подбати про тих людей, яким воно щось забороняє. Згодна з вами і дуже хочу підтримати тезу пана Юрія, що ви кажете, що раніше і маски вже розслабилися протягом літа, не одягали, але зараз дійсно усі все-таки здебільшого їх одягають або мають з собою, щоб одразу одягнути. Ще ми також зараз у нас на скайп-зв'язку, вже мені підказує наша режисерка, є Соломія Мурин. Вона нині живе у Вроцлаві, Польща. Вона також з нами на зв'язку. Соломія, привіт! Розкажи, власне, як з карантинними обмеженнями там? Так, привіт, Наталя. У нас, на щастя, все не надто критичне, тобто у нас все, діти ходять до школи, студенти відвідують навчальні заклади, у нас також в транспорті, звісно, що так, обмежена кількість людей, в магазинах теж, в приміщеннях торгових і в ресторанах або готелях. І у нас також здебільшого молодь нехтує якби наказом носити маски. Тобто у нас здебільшого молодь та учні, які зранку їздять до школи, оскільки я щоденно добираюся я проживаю в передмісті Вроцлава і щоденно добираюся на роботу поїздом, замітила таку тенденцію, що 89% учнів, які доїжджають до школи, ніхто з них не носить масок, так? Тобто не знаю, до чого це допровадить, маю надію, що все буде добре. А як щодо штрафів? На щастя, штрафів також не видають, тобто контролер, який перевіряє квиток, звісно, що звертає увагу, але більшості людей також пояснюється тим, що вони мають щеплення, так? Хоча щеплення не відміняє носіння масок, так? Тобто воно просто полегшує перенесення хвороби, так? Але не відміняє наказ носіння масок. От поліція перевіряє чи ні? Чи здебільшого йдеться там в громадському транспорті про кондукторів чи про інший персонал? Хто тим займається, тими перевірками? Так, поліція перевіряє торгові точки, тобто магазини. Остатньо у нас у неділю була також перевірка досить великого магазину. Штраф, звісно, дивиться власників магазину, які не інформують відвідувача про носіння масок.
Гаразд, дякую тобі дуже, що ти погодилася нині і доєдналася до нашої розмови. У нас дуже мало часу, думаю, коротко про ситуацію в Польщі ми ознайомилися з дотриманням карантинних обмежень. Дякую тобі. Хочу ще запитати у вас, тобто у Польщі досить подібна ситуація з тою, яка нині в Україні. Єдине, що відрізняється, насправді, це рівень вакцинації, про нього ми трішечки більше поговоримо далі. Але, в принципі, як думаєте, чи згодом люди почнуть більше дотримуватись обмежень? От ви сказали, що їй, зрештою, можна очікувати і того, що згодом і рівень вакцинації зросте. Так. Чи все-таки ні, і рівень залишиться на тому, на нинішньому? Ні, я 100% впевнений. Ми зараз бачимо, що дійсно кожного дня більше людей вакцинується, більше людей стали звертати, приділяти цьому більше уваги. Більше, ну і кажу, і наша задача як поліції, не тільки як карального органу, а як профілактичного, їх попереджати, інформувати. Навіть в тих рейдах, які ми робимо, ми максимум уваги приділяємо саме тому, щоб ішли і дійсно вакцинувалися. Пані Тетяно, що скажете ви? Що я можу сказати? Я цілком підтримую думку, що чим далі, на жаль, в нас буде досвід. Знаєте, досвід пандемії, він, на жаль, відбувається на якихось розумінні, він, на жаль, сплачений людськими життями. І я розумію, що чим далі, тим люди будуть свідоміші, вони будуть розуміти. На жаль, зараз така ситуація, що коронавірус, він стукає майже в усі двері. Якщо не мої, то в сусідські. Ми бачимо наслідки, ми бачимо важкий перебіг хвороби, ми бачимо постковідні синдроми, ми бачимо те, що якщо взагалі відмовлятися від усього, відмовлятися від якихось обмежень, відмовлятися від якихось карантинних правил, відмовлятися від вакцинації, то просто неможливо буде існувати в суспільстві. Ну, з точки зору бізнесової це нерозумно і неможливо, тому що бізнес, він саме на тому і розвивається, що це взаємодія, бізнес виробляє якийсь продукт, суспільство його споживає, тому я думаю, що надалі, скажімо так, будемо мати гіркий досвід, будемо мати висновки, будемо мати якісь правила гри, яких чим далі, тим дуже потрібно буде дотримуватись. Іншого виходу немає. Гаразд, дякую вам за нашу нинішню сьогоднішню розмову. Хочу звернутися до вас, наші телеглядачі. Уже за кілька хвилин моя колега Олена Чернуха буде говорити про карантинні обмеження та освіту. Дочекайтеся. Смертність від коронавірусу б'є рекорди. Щоб це зупинити, Волинь пішла у червону зону. Усім сферам життя знову доводиться адаптовуватись. Дистанційне навчання, ковідні сертифікати та вакцинація – на противагу переповненим лікарням і десяткам смертей щодня. У спільному проєкті волинських медіа «Життя в червоній зоні» ми шукатимемо відповіді на питання, які турбують волинян. UA Волинь, 12-й канал, Конкурент та Волиньпост об'єдналися, щоб ви отримали найактуальнішу та найправдивішу інформацію про коронавірусні реалії від найфаховіших експертів і відповідальних чиновників. Дивіться вже цього четверга, 25 листопада, о 19:30. Проект «Життя в червоній зоні». Якщо ви відчуваєте, що захворіли, дотримуйтесь таких рекомендацій. При чханні та кашлі прикривайте рот і ніс серветкою, медичною маскою чи рукою у ліктьовому згині. Одноразову серветку важливо відразу викинути та помити руки з милом або обробити спиртовмісним антисептиком. Якщо ви погано почуваєтесь, важливо залишатись вдома. Повідомте свого сімейного лікаря та дотримуйтесь його рекомендацій. Але якщо у вас підвищена температура, кашель, важко дихати, тобто ваш стан ускладнився, якнайшвидше зверніться за медичною допомогою. Обов'язково розкажіть про маршрут ваших поїздок, якщо погане самопочуття з'явилось під час чи після подорожі. Бережіть себе! Нагадаю глядачам, що триває телемарафон «Інформаційне життя у червоній зоні», який об'єднав одразу три медіа та інформаційне агентство. Отож, в умовах червоної зони діти повинні безперервно здобувати освіту, навіть дистанційно. Тому впродовж другого блоку телемарафону ми будемо, власне, обговорювати усі плюси і мінуси цього навчання онлайн. Дистанційне навчання, безперечно, не повинно бути випробуванням як для батьків, дітей і вчителів. Як працювати, власне, в нових умовах і нових викликах і адаптуватися без стресів і нервів до дистанційного навчання. Про все це далі у нашій передачі дізнаються глядачі. Лише додам, що дистанційне навчання на території Волинської області запроваджене 8 листопада, відколи на Волині діють карантинні обмеження червоної зони.
Далі пропоную подивитися історію багатодітної родини Нахот, діти якої вчаться онлайн. Власне, її підготувала моя колега, журналістка Суспільного Лариса Андрійчук. Тож, власне, як дається навчання в умовах дітям і батькам, дивимося далі. У сім'ї Нахот двоє школярок – восьмикласниця Валентина та шестикласниця Єва. Навчаються дівчата у Луцькій гімназії номер 14 імені Сухомлинського у різні зміни. Єва, яка навчається у другу, радіє онлайну, під час якого уроки починаються зранку, адже потім залишається час на прогулянки. На наступний урок вам потрібно вивчити правила всі, знати їх бездоганно. Сторінка 94-та. Дистанційне – це коротші уроки та можливість відволікатися, каже Єва. Однак є й мінуси. Навчатися, з її слів, усе ж важче. Вчитись набагато важче, що ти можеш там зрозуміти з першого разу. І вчителі може бути якась погана, щось, якийсь збій трапитись, ти можеш щось не почути і вже тему не дуже добре розумієш. Восьмикласниці Валентині дистанційне навчання подобається, однак, каже, труднощів вистачає. Зокрема, процес подекуди ускладнюють проблеми з інтернетом та електрикою. І там нелегко, і тут є свої труднощі. От, наприклад, от зараз часто нас інтернет почав глючити, і світло почало часто виключатись. Найбільшою складністю дистанційного навчання мама школярок Ольга Нахот для їхньої сім'ї називає техніку, адже вона також навчається онлайн. Відповідно, усім трьом необхідний власний гаджет. Двоє дочок вчаться фактично одночасно, і добре, що в мене є два комп'ютери, але я змушена була перевести одну з них на телефон. А це дуже незручно, тому що контрольні і самостійні виконувати з телефона практично неможливо. У мене є ще одна дитина маленька, і от в даному випадку вона зараз хворіє, вона вдома. То вона може прийти на уроки до одної, до іншої і розказати їм, як треба себе вести. З погляду мами, діти по-різному сприймають дистанційну форму навчання. Тож все індивідуально залежить від рівня організованості та відповідальності дитини, каже Ольга Нахот. Якщо в мене одна організована, ще друга неорганізованіша, то одна так само фактично, як і в школі, працює і зосереджено, і все чує, і відповідально підходить. А інша, відповідно, так само. Вона може під час уроку подивитися відео чи переключитися на щось інше і просто відволіктися, і вже втрачається увага. Загалом сестри Єва та Валентина Нахот не проти дистанційного навчання, адже це скорочує час уроків, режим дня і графік на дистанційному для них зручніший, більше вільного часу. Один із аргументів на користь відвідування школи для Єви – друзі. Натомість Валентині зручніше навчатися онлайн. Зранку я можу встати, тато збудив, пішла вбитись, я прийшла, назад заснула. То мені дистанційно більше подобається. Набагато. Я б хотіла, щоб трохи онлайн навчання продовжилося, але в школу також хочеться. Щоб побачити друзів. На онлайн уроку, якщо ти там щось відвернувся або ще щось у тебе питають, ти вже ніяк не можеш від цей. А там на уроку ти сидиш, і все розумієш, тобі все ясно. Попри бажання школярів, права особистого вибору форми навчання вони поки не мають. Сьогодні Луцька гімназія номер 14 імені Сухомлинського відновила очне навчання. Станом на 25 листопада, за інформацією власне управління освіти облдержадміністрації, на Волині на дистанційному навчанні наразі перебуває 52 заклади загальної середньої освіти. У Луцькій громаді це 24 школи із 38. Далі у телемарафоні із спікером Олександром Дубиною, директором Луцького НВК номер 9, будемо говорити про освіту онлайн. Вітаю вас в студії. Отож, скажіть найперше, що передбачає дистанційний формат навчання, які його вимоги? Дистанційне навчання передбачає те, що діти повинні здобувати освіту. Якщо дистанційне навчання затягнеться на цілий рік, діти повинні отримати документ державного зразка, і мають бути виконані освітні програми в освітніх закладів. На кого загалом покладена відповідальність за належну організацію саме дистанційного? На директора школи. На директора школи. Так. Тобто ви особисто?
кожен директор особисто відповідає за організацію дистанційного навчання в закладі освіти. Добре, як це відбувається? Скільки почнемо з того, скільки має щодня відбуватися уроків онлайн, і чи передбачені, окрім уроків в Zoom чи в інших програмах, так, перерви на відпочинок, на обід? Ну, взагалі, дистанційна освіта відбувається згідно розкладу, затвердженого директором освітнього закладу, тому що, скажімо, в нашій школі школа працює в дві зміни, тому ми маємо дотримуватися розкладу реального. Згідно вимог, уроки відбуваються, ну, скажімо, в перших класах там не більше 10 хвилин в синхронному режимі, тобто коли вчитель спілкується із дітками, ну, а потім даються завдання різноманітні. В старших класах час на пряме спілкування з дітьми більше, але кожен заклад освіти вибирає якусь платформу, на якій працює дистанційно з учнями. В нашому закладі це платформа Google G Suite Education. Це корпоративна така платформа, в якій працюють абсолютно всі педагоги з 5 по 11 клас. Ми поки що не долучили початкові класи, тому що там такої потреби цього року не виникло, тому що вони мали можливість навчатися очно. Ну, а взагалі вчителі мають право використовувати різноманітні форми, методи роботи, звісно, не переобтяжувати здобувачів освіти з домашніми завданнями, ну і виконувати освітні програми. Добре, ви особисто, як директор школи, відповідаєте НВК, перепрошую, да, за процес організації дистанційного навчання. Чи контролюєте, власне, як воно відбувається? Так. Чи перевіряєте вчителів, як вони викладають матеріали? Чи виходять вони онлайн? Чи дають лише самостійно опрацювати завдання? Так, в нас є корпоративна мережа, як я казав. Я маю доступ адміністратора. І зі свого робочого місця під час здійснення дистанційного навчання я можу зайти в будь-яку бесіду, в МІД і подивитися, як відбувається урок, скільки учнів присутні на уроці. Захожу. Інколи діти дивуються, що директор так побув там трішечки і пропав десь, знаєте. Але захожу, дивлюся, ну, але відзначаю, що досить активними є наші здобувачі освіти. В онлайн-режимі більшість виходять на зв'язок, уважно слухають вчителів, активно беруть участь у уроці, виконують завдання, тобто процес триває. Добре, чи під час цих перевірок, таких незапланованих, чи виявляєте якісь порушення? І що робите з тими, хто, власне, здійснив це порушення? Ну, такі порушення трапляються, на жаль, через неуважність наших здобувачів освіти через те, що вони дають коди доступу до своїх корпоративних логінів стороннім особам, і тоді можуть бути якісь нюанси. Але, зокрема, в нашому закладі було проведено додаткове навчання з усіма педагогами, які працюють онлайн, і заступник директора, який відповідає за дистанційне навчання, розповів усім, як зразу вивести із бесіди того здобувача освіти, який певним чином порушує дисципліну. Як організований процес дистанційного навчання у Луцькому НВК номер 7 «Природничий ліцей» маємо нагоду переглянути у наступному матеріалі. Волинь з 8 листопада перейшла до червоної зони. Відповідно до відповідних законодавчих актів ми перейшли на дистанційне навчання. Освітній процес організований, залучені до освітнього процесу усі діти. Заняття в нас побудовані таким чином, що відповідно до розкладу уроків, які ми мали під час обичної форми навчання, так же само відбувається і навчання у дистанційному форматі. Класні керівники щоденно моніторять, як діти залучені до освітнього процесу, як вони виконують завдання, як вони виходять на уроки. Для дітей дистанційне навчання не є поганим ресурсом, через те, що якщо взяти, що я викладаю в 10-11 класів, а в 11 класи це ті класи, які готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, то дистанційне навчання є тим елементом, коли вони трішечки економлять собі час на доїзд, приїзд до школи. Я вважаю, що проблем з дистанційним вже в 2021 році немає, тому що виклик для нас це був 2019 рік. Пане Олександре, чи погоджуєтесь з думкою, власне? Ну, я би не сказав так категорично, що проблем зовсім немає, проблеми завжди є.
на жаль, переважно технічного плану. Адже, ну, на жаль, не всі батьки можуть купити дітям гаджети, а особливо, якщо брати до уваги попередній сюжет, де четверо дітей, а де шестеро. Беремо до уваги, ну, ми в Луцьку маємо чудовий інтернет, чудове покриття, але ви їдьте за Луцьк, у нас немає інтернету, немає покриття, тому вчителі змушені шукати інші шляхи, користуватися мобільним зв'язком, поштою відправляти, сідати на велосипеди і завозити завдання дітям по домівках, тому проблеми завжди є. Але дійсно, щодо плюсів дистанційного навчання, хоча я категоричний не прихильник дистанційного навчання, але під час дистанційного навчання трапляється так, що десь вчителі відкривають інших дітей, яких під час очного вони не могли побачити, тому що певні психологічні моменти є, коли дитина не може відкритися під час очного навчання, тому що соромиться, чи якісь там особливості характеру. А тут вона практично сам на сам з вчителем. І є такі дітки, і в нас в школі є, я знаю, що і в інших закладах, де діти розкривають свої здібності і виявляють там інтерес до вивчення інших предметів, до яких вони взагалі були байдужі. Продовжуємо далі. Які знання отримують учні під час дистанційного навчання? Яка, власне, якість дистанційного навчання? І чи є зауваження до самого процесу його організації, коментує Ангеліна Корець, начальниця управління Державної служби якості освіти у Волинській області. Ми відслідковуємо і якість надання освітніх послуг в тих закладах, які працюють дистанційно. Що хочу відмітити позитивного, що на сьогоднішній день школи вже напрацьовують систему організації навчання з використанням дистанційних технологій. Уже визначилися з інтернет-платформами, вже люди можуть, скажімо, більш предметно працювати. Але і що ще позитивно я би відмітила, це те, що зростає цифрова грамотність педагогічних працівників. І це дуже тішить нас. Однак є проблемні питання, які сьогодні ми бачимо і над якими потрібно всім нам разом працювати. Це, безперечно, найперша якість інтернету на територіях і, відповідно, в закладах освіти. І ще такий важливий момент, що інформація, яку хочуть і мають знати батьки і всі зацікавлені особи, не висвітлюється на сайтах закладів. Тобто немає прозорості організації дистанційного навчання. Не розміщений в переважній більшості розклад занять або, скажімо, посилання на ту чи іншу платформу. Безперечно, що постійне використання дистанційного навчання не може підвищувати якість освітнього процесу. Наші випускники сьогодні – це майбутні громадяни нашої держави, і вони мають прийти з закінченням школи компетентними і соціалізованими. І тут дистанційне навчання менш сприяє такому розвитку дітей. Тому я ще раз наголошую на тому, що потрібно працювати над тим, щоб школи перейшли із дистанційного режиму на навчання у класи. Пане Олександре, як оцінюєте якість освіти на дистанційному навчанні? Падає вона чи ні? Під час дистанційного навчання якість освіти падає на 50%, можливо, і на більше. Ми це відчуваємо особливо тоді, коли учні вертаються з дистанційного навчання на очне. Ну, це викликано перш за все за тим, що немає відразу зворотнього зв'язку вчитель-учень, недостатній контроль. І батьки, зрештою, повинні займатися своїми справами, а вчителі мають вчити дітей. Ну, так прийнято. А коли ми не бачимо, що дитина виконує, як вона виконує, не секрет, що коли дитина за екраном сидить і може обкластися іншими гаджетами і просто списати контрольну роботу, а потім маємо дуже високі оцінки, коли діти приходять до школи, то оцінки набагато нижчі. Тому я згідний з пані Ангеліною, що і педагоги, і директори шкіл повинні зробити все, щоб навчання було очним навіть в червоній зоні карантину. Луцька загальноосвітня школа номер 12, першою у Луцьку, ще 16 листопада повернулася до навчання у школі завдяки 100% вакцинації усіх працівників. Думки дітей та педагогів далі в ефірі телемарафону «Життя у червоній зоні».
мене тривало дистанційне навчання тиждень. Мені вона не сподобалась, бо я більше люблю ходити в школу. Найважче було зрозуміти тему, мабуть, з географії і біології, тому що інколи перебувало звук і були такі неполадки. Коли я була на дистанційному, я не всі теми зрозуміла, які нам пояснювали вчителі. А в школі ти можеш підійти, спитати, вони тобі одразу пояснять. Дистанційне навчання – це виклик не лише для вчителя, але й для учня. Тому що ніщо не замінить цього живого спілкування, живих емоцій. Учні дуже часто відволікаються, коли вони на саме онлайн навчанні, вони не можуть так сконцентруватися. Не кожен має інтернет у нас тут на вишкові, це через те, що тільки один провайдер, виникають проблеми із налаштуванням до уроку, тому що це ми маємо робити вчасно, так як урок триває дуже мало часу. Ми не можемо контролювати геть усе на дистанційному, в цьому її мінус дистанційної освіти. Фізика є наука експериментальна і дуже важливо для дітей бачити вживу експерименти, досліди. Старалися щось демонструвати через камеру, звичайно, що не передати того всього процесу, який відбувається через камеру, тому що дійсно діти можуть вживу підійти, зробити цей експеримент. Ми не тільки спілкувалися в такому режимі техніка, ми спілкуємося і телефоном. Якщо дитина не має можливості, наприклад, чи комп'ютер зламався, чи інтернет не працює. Не оцінити очне навчання, живе спілкування, живе навчання. 100% весь колектив, і педагогічний, і технічний персонал вакцинувалися. В червні місяці вже була перша вакцинація, бригада виїздила до школи, друга вакцина отримали в серпні. А тоді вже поступово в когось були протипокази до якогось періоду. Хтось перехворів і тільки в жовтні можна було щеплюватися. Процес вакцинації був, мабуть, тривалим, але все ж таки вдалося і переконати людей. І колеги з самою своєю свідомістю один одного переконували. За інформацією Віталія Бондаря, директора департаменту освіти Луцької міської ради, станом на 25 листопада вакцинація луцьких педагогів двома дозами становить 92%. Наразі відсторонено від роботи 57 працівників освіти. Чи варто говорити загалом про вакцинацію працівників освіти у червоній зоні? Вакцинуватися треба. Треба дбати про здоров'я своїх дітей і дітей, яких ми вчимо. В нашому закладі теж станом на сьогодні всі працівники вакциновані. Завтра ми переходимо до очного навчання. На прямому зв'язку з нами маємо Олександра Верпучинського, педагога Люблінського воєводства Республіки Польща. Власне, у наших сусідів поляків через пандемію коронавірусу дистанційне навчання усіх школярів з 1 по 11 клас тривало з листопада минулого року по травень включно, тобто фактично 7 місяців. Доброго вечора вам, пане Олександре. Розкажіть, як був організований власне процес навчання, чи важко було, як пережили це тривале навчання онлайн і вчителі, і батьки, і діти? Поділіться досвідом. Будь ласка. Добрий вечір ще раз. На початку було дуже важко. Не були приготовлені, не знали, не розуміли. Якщо в школі був інформатик з головою, з руками, то він допомагав, він пояснював, так як в нашій школі. В нашій школі якраз повезло. Працювали на платформі Teams. Це частина Office 365. Вчилися від самого початку. Так, вчилися від самого початку, допомагали один одному. Які висновки? Я слухав попередніх розмовців, правда, звичайно, дистанційне навчання – це не добра річ. Вона не може допомогти. Єдине, що вона може вас спасти тоді, коли школа закрита, правда, і тоді, коли якість навчання є нульова, тоді хоча на здальному навчанні можна навчити дітей. Якщо говорити про спосіб, як працювати, то для себе я відкрив таку можливість, як приготовлюватись раніше до уроків. Раніше до уроків набагато більше, ніж до звичайних уроків в школі. Тому що змінюється повністю спосіб спілкування вчителя з дітьми. Змінюється повністю спосіб перевірки знань. Наприклад, я порадив би робити більше тестів на платформах інтернету, на Quizzes, я вчитель англійської мови. Quizzes, Quizlet, якщо вчителі знають, то, напевно, мене підтримують.
Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру, телемарафону. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Скайпом був Олександр Вирпочинський, вчитель англійської мови Люблінського воєводства Республіки Польща. У студії присутня Надія Зубель, практичний психолог Луцької гімназії номер 21. На сам кінець дайте поради. От, власне, такі потрібні і такі лаконічні батькам і дітям, власне, як організувати дитину до навчання вдома, чи можливо сприймати дитині квартиру як шкільний кабінет, і, власне, як її мотивувати застосовувати ці знання і самодисциплінувати себе? Адаптуватись потрібно і дорослим, і дітям впродовж всього життя, тому що нічого статичного немає, все міняється, і дистанційне навчання – це приклад того. Як мотивувати? Безперечно, потрібно організовувати дитину, дотримуватись режиму дня. І навіть якщо дитина не йде в школу, все одно потрібно піднятися вранці, почистити зуби, одягнутися, налаштуватися повністю на роботу. Це дисциплінує і це спонукає дитину відповідально ставитися до навчання, як до роботи. Що ще? Чи квартиру можна? Безперечно, якщо все обладнано і все необхідне є для навчання, то дитина абсолютно повноцінно навчається. Хочу сказати про те, що найбільшим мотиватором є вчителі, тому що вчителі використовують, вже навчилися, використовують інтерактивні різні ресурси, онлайн-ресурси, такі як дошка Міро, Jamboard, Padlet, різні ресурси, такі як Kahoot, Mentimeter і так далі. Це дуже важливо для сучасного покоління, в яких змінюється швидко мислення, кліпове мислення характерне, і тому їм потрібно постійно міняти форми проведення уроків, і це мотивує. Дякую вам, пане Надію. Нагадаю, що про плюси і мінуси дистанційного навчання, зокрема, у Луцькій громаді говорили в рамках телемарафону. Після невеличкої соціальної реклами про вакцинацію на Волині буде говорити мій колега Влад Корнелюк, тож залишайтеся з нами, не перемикайте. Смертність від коронавірусу б'є рекорди. Щоб це зупинити, Волинь пішла у червону зону. Усім сферам життя знову доводиться адаптовуватись. Дистанційне навчання, ковідні сертифікати та вакцинація – на противагу переповненим лікарням і десяткам смертей щодня. У спільному проєкті волинських медіа «Життя в червоній зоні» ми шукатимемо відповіді на питання, які турбують волинян. UA Волинь, 12-й канал, Конкурент та Волиньпост об'єдналися, щоб ви отримали найактуальнішу та найправдивішу інформацію про коронавірусні реалії від найфаховіших експертів і відповідальних чиновників. Дивіться вже цього четверга, 25 листопада о 19:30. Проект «Життя в червоній зоні». Як знизити ризик інфікування новим типом коронавірусу? Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски і засоби індивідуального захисту, особливо у медичних закладах. Мийте руки з водою і милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Уникайте контакту із продуктами тваринництва, свійськими чи дикими тваринами, щоб запобігти передачі вірусу від них. Після контакту ретельно мийте руки. А під час приготування ретельно обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові! Вакцинація – єдиний спосіб захистити себе від вірусу COVID-19 та його важких наслідків. У третьому блоці спецпроекту ми обговоримо питання вакцинації, проблеми та виклики, які виникли як перед лікарями, волинянами, так і місцевою владою. І з експертами обговоримо, хто обов'язково має щепитися, як отримати ковід-документи, чому на Волині тиждень волиняни очікують на щеплення, а також почуємо досвід інших країн та міст. А зараз пропоную короткий відеосюжет, як і коли на Волині розпочиналася вакцинальна кампанія. В
Вперше на Волинь доставили вакцину від коронавірусу 25 лютого 2021 року. 14 200 доз вакцини AstraZeneca CovidShield розподілили між регіонами. Перша група людей, які мали можливість вакцинуватися, це лікарі, які працюють з пацієнтами у ковідних госпіталях, борються з наслідками пандемії. Перший від ковіду в області щепився лікар-пульмонолог Олег Яковенко. Після цього в Україні дозволили вакцинувати залишковими дозами групи ризику. Йдеться про народних депутатів, депутатів обласних, міських та сільських рад, голів обласних адміністрацій, обласних рад, територіальних громад. Для того, аби популяризувати щеплення, також дозволили вакцинуватися співакам, письменникам, художникам, журналістам, ветеранам АТО та людям, яким понад 60 років. У квітні в МОЗ вирішили припинити практику щеплень публічних осіб. Того ж місяця, 18 квітня, на Волинь прибула перша партія вакцини Pfizer. В область доставили 1170 доз вакцини. Ще через місяць в область прибула така ж партія. Тоді, станом на 1 червня, в області щепилося проти COVID-19 понад 25 тисяч громадян. Влітку вакцина стала доступнішою для людей. Волиняни вже мали вибір, якою вакциною щепитися. Ба більше, це можна було зробити уже не в лікарнях, а в пунктах щеплення. Першим майданчиком для масового щеплення став спорткомплекс Волинського вишу. На кінець літа, 31 серпня, кількість вакцинованих збільшилася до 95 тисяч людей. Попри наявність вакцини та пунктів вакцинації, область показувала не найкращі результати по вакцинації у загальному рейтингу по Україні. Восени почала зростати кількість хворих на ковід. Стало зрозуміло, що країну накриє чергова хвиля коронавірусу. Волиняни почали активніше вакцинуватися, лише коли в регіоні запровадили червону зону карантину. Це спровокувало черги як на щеплення, так і на отримання ковід-сертифікатів. Наразі в області повністю щеплені, тобто отримали дві дози вакцини проти коронавірусної інфекції COVID-19, 197 тисяч волинян, а це майже 30% від всього населення області. І сьогодні у нашій студії заступниця голови Волинської ОДА Людмила Тимощук. Пані Людмила, вітаю вас. Як тільки на Волині розпочиналася вакцинальна кампанія, ви опікуєтеся цим питанням. У МОЗ раніше заявляли про те, що якось Волинь пасе задніх у процесі вакцинації. Яка ситуація зараз? Так, ну, тривалий час Волинь була не найкращих позиціях по вакцинальній кампанії, по темпах вакцинації. Для цього я бачила три проблеми, бо я їх вивчала, займалася. Перша проблема, звичайно, це дуже потужна антивакцинальна кампанія серед релігійних громад. І у нас дуже багато є людей віруючих, віросповідань, які мають релігійні свої переконання, і до сьогоднішнього дня їх ще важко переконати. Друга проблема, як на мене, це є проблема наших заробітчан, мігрантів. Літом і осінню багато, дуже надто багато людей наших працює за кордоном, власне, в Польщі і в інших країнах. І вони вже, якщо повернуться, може, вони вже там вакциновані, але вже будуть, вже трошки повертаються, ми це бачимо. І третя програма – це є нерозуміння, то як в цій Україні, нерозуміння необхідності цієї вакцинальної вакцинації, щоб берегти своє життя. На сьогоднішній день нас після введення червоної зони 8 листопада в нас активізувалася вакцинальна кампанія. За один тиждень нас зросло в 43%. І на сьогоднішній день вже у нас вакцинованих дорослого населення 36%. На вчорашній день. Сьогодні ще не знаю, які цифри у нас буде. І нас вакциновано вже двома дозами. Це одною дозою 36, а двома дозами 28%. Так, майже 28. Ми побачили, цього тижня ми почали працювати надто з повторним вакцинанням. Ми бачили, що перші дози були введені, а люди не хочуть йти на другі. Опрацьовуються люди, які мають, викликаються на другу дозу. І, звичайно, коли введені були заборони по тих чи інших професіях, то збільшилась кількість вакцинації. Ми на сьогоднішній день не є вже геть на останніх місцях в Україні, нарощуємо темпи вакцинації шляхом доступності, тому що в нас є вже 10 центрів вакцинації, 91 пункт щеплення, 32 бригади мобільних, є всі наявні вакцини, які є в Україні в нас, в достатній кількості, тому якихось проблем з вакцинацією в нас немає і бути не може. Кабінет міністрів нещодавно змінив вимогу щодо червоної зони, там, де мають вакцинуватися, так про що йдеться?
Значить, Кабінет міністрів змінив вимоги. Власне, вчора, 24 числа, Шмигаль заявив, і це вже було заявлено перед тим міністром охорони здоров'я, що вимоги в жовтій зоні будуть майже такі, як в червоній зоні. А власне, мають всі торгово-зважальні комплекси, спортивні комплекси, всі культурні заклади, доступ туди тільки з двома щепленнями, тобто зеленими сертифікатами, також для працівників. Залишається громадський транспорт міжрегіональний однозначно з двома вакцинальними вакцинами. Як буде громадський транспорт в містах, бо є в деяких містах вимагається, поки що не сказано. Ми не вводили цього в нашому міському транспорті, але є міста Львів, Київ, Київська область, ну ще є, де є ця заборона. І є для того необхідність, тому що люди мають зрозуміти, що їхнє життя і безпека, і їхніх ближніх від такого маленького до тими, як карантинних обмежень, в першу чергу, це носіння масок, миття рук, дистанція. І в другу чергу, це зберегти своє життя і здоров'я, це вакцинація. Іншого не дано. Вакцини всі доступні наші і всі безпечні. Якщо є якісь реакції після вакцини, це не ускладнення. Я хочу наголосити ще раз, щоб люди зрозуміли, всі після вакцин є реакція. Це імунологічна реакція організму на введення низькодозованого інфекту, да? Інфекції чуть-чуть, для того, щоб виробилися антитіла. Антитіла так просто ж не виробляється, ми їх не вводимо. Вводиться доза маленька. Збудника там модифікована, і на це виробляються антитіла. Відповідно, є реакція організму. В одного вона більша, в одного вона менша. Але це є не побічна дія, це є дія вакцини. Щодо вакцинації дітей, МОЗ теж нещодавно дозволив вакцинувати дітей віком від 12 років вакциною Pfizer. Скажіть, яка ситуація на Волині? Чи будуть відкриватися пункти щеплення? Чи є, можливо, відкриті? І яка кількість, цифра? Нас вже вакцинуються з літа, ще навіть не було дозволено, але були такі діти, які виїжджали за кордон, або діти, які мають імунологічні захворювання, яких треба берегти, ми вакцинували дітей за згодою батьків. Всі діти вакцинуються за згодою батьків. І після дозволу МОЗу нас вже на сьогоднішній день вакциновано майже 600 дітей. І від 12 до 17 років. З них 68 дітей від 12 до 15 років, малих дітей. У нас створений пункт щеплення в Луцьку, на базі дитячої поліклініки, щоб було зручно батькам. І в інших районних центрах, пунктах вакцинації теж є, щеплюють дітей. В Новолинську дуже потужно працюють. Хочу сказати, що дітей щеплюють тільки за наявності наявних календаря щеплень іншими вакцинами. Якщо є виконаний календар щеплень іншими вакцинами, тільки тоді щеплюється дитина. Оглядається сімейним лікарем чи педіатром, і батьки дають згоду, і тоді щеплюється дитина. Зокрема, нещодавно з'явилася така інформація, що у Закарпатській області відкрили анонімний кабінет щеплень для тих людей, які купили фальшивий ковід-сертифікат, але вони бажають реально вакцинуватися. Чи планується на Волині відкриватися такі анонімні кабінети вакцинації? Ну, я не знаю, як вони це зробили технічно. Бо якщо це були вакцинальні сертифікати, видані просто на бумазі, це одне. А якщо це було введено в електронну систему МІС, медичну інформаційну систему, де є людина, ми тоді ввести ще раз її не можемо технічно. Тому, напевно, на Закарпатті було надто багато таких куплених сертифікатів, і вони можуть це зробити. На даний час ви чули, і ми знаємо, що міністр охорони здоров'я казав, що будуть вводити амністія для тих людей, що вже вони не вакциновані і мають сертифікати. Ще поки що не розроблений механізм, як це буде введено, але ж наголошую, якщо це сертифікат просто на бумазі, це ж... Будьте здорові. Дякую. То це одне. А якщо тільки це все зроблено згідно закону, введено в електронну систему, ми це не зможемо поміняти, тому що це неможливо змінити.
Зокрема, на Волині також є і затримки цих видачі ковід-сертифікатів. Чи передбачувала місцева влада таку ситуацію, що тут будуть і вакцинувати, і видавати одночасно паперові сертифікати? Ні, ну ми це передбачили на початку ще вакцинальної кампанії, тому що нагрузка на медичний персонал, яка на даний час є колосальна, і було видане розпорядження мною, керівника робіт, про розподіл потоків людей на вакцинацію і за сертифікати. Розподіл тих людей навіть в межах розділ в часі. Одні приходять в одні години, інші в інші години. Є питання самої роботи електронної системи. Це не тільки в нашій області, це в цій Україні, тому що є велика нагрузка, дуже багато людей вакцинуються, їхні дані вносяться. Я хочу довести до наших громадян, що вакцинація проходить дуже швидко, але внесення і опрацювання цих особистих даних пацієнта проводиться дуже довго, і наші медики до 12 ночі це все вводять в електронну систему. І потім зранку виходять на роботу, знову працюють, тому що медики на даний час надто нагружені. Одні надають медичну допомогу, рятують, інші амбулаторно надають допомогу і вакцинують. Тому я хочу, щоб люди з розумінням віднеслися до наших медичних працівників, адже колосальна нагрузка. Є питання, які вирішуються відразу, а є питання, які необхідно вирішити більш тривалий час, тому що не все залежить від медика. Ми це передбачали, що може бути, тому що йде великий наплив. Якщо у нас за день 8-7 тисяч щеплень, відповідно, ми знаємо, що це нагрузка велика. Дякуємо вам, пані Людмило. Людмила Тимощук – заступниця голови Волинської ОДА, яка займалася самого початку вакцинальної кампанії. А ми перейдемо до наступного нашого гостя. Волинянка Людмила просить не показувати її обличчя та не вказувати її прізвище у сюжеті через можливе цькування. Наразі дівчина може залишитися без роботи, тобто без засобів для існування. Вона з тих громадянок, яка не бажає щеплюватись від ковіду. Саме через це її можуть відсторонити від роботи з 1 грудня. Мені пригрозили, що мене відсторонять від роботи, тому що сказали усім вакцинуватись, хто не буде вакцинований, просто залишиться без, ну, без грошей. Ну, тобто ми будемо числитись на роботі як, ну, як працівники, але ніхто нам зарплату не буде платити. Я просто вже кілька років працюю, я дипломований спеціаліст, але ну, позбавляти мене права на роботу – це нонсенс. Дівчина працює на одному з комунальних підприємств на Волині кілька років. Працівників установи уже почали попереджати про відсторонення від посади, якщо немає сертифікату про вакцинацію. Що робити і як діяти – не знає. Однак щеплюватися поки що не бажає через власні побоювання за здоров'я. Ми просто не були ніхто готовий. І мої колеги також багато хто не хотів, просто ну або не хотів, або може якісь були протипоказання. Вони нагадаємо, що Міністерство охорони здоров'я розширило перелік професій з обов'язковою вакцинацією від COVID-19. До освітян і держслужбовців додали ще низку організацій, співробітники яких мають зробити щеплення, щоб працювати. А саме працівники підприємств та установ, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, установ і закладів, що надають соціальні послуги, закладів соціального захисту для дітей, реабілітаційних закладів, держпідприємств, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. А зараз ми переглянули короткий сюжет про те, як волинян, невакцинованих волинян відсторонюють від роботи. Зокрема, відомо, що на Волині вже відсторонили освітян, відсторонюють лікарів, які не вакциновані, а з 1 грудня почнуть відстороняти працівників державних та комунальних підприємств. А зараз з нами на скайп-зв'язку лікар, імунолог, голова Національної технічної групи з питань імунопрофілактики Федір Лапій. Пане Федоре, вітання вам. Якщо б ви сказали Лапі, було б більш коректно. Лапі, перепрошую. Так, пане Федора, ну і найперше, що хочеться запитати, ви, зокрема, приймали участь в обговоренні щодо запровадження ковідної амністії. Скажіть, чи буде вона насправді діяти в Україні?
Не те, щоб я брав участь, я член штабу з вакцинекурованих інфекцій, звичайно, як і член Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, ну, ми обговорювали це питання. А як буде діяти ковідна амністія, ну, тут мені важко сказати, бо в Україні суворі закони, але їх суворість компенсується корупцією і невиконанням. Тому тут як буде діяти, важко сказати. Але те, що багато українців, які схаменулися, бо купили довідку, тепер бачать, як їхні рідні помирають, хворіють тяжко на COVID-19, і зрозуміло, що хабар не рятує від COVID-19, хабар, за який вони купили ефективну довідку про вакцинацію, основне ж завдання вакцинація – захистити людей. Тож тут питання, чи заплющувати очі на склад злочину, бо хтось дає хабар, хтось бере хабар, і погодитися, що без двох учасників злочин не відбувається. Тож українське суспільство повинно вирішувати, чи жити в демократичній правовій державі, чи, в принципі, заплющувати очі на корупцію. Чи потрібно вакцинуватися тим людям, у яких вже є антитіла проти COVID-19? Всім, хто перехворів на COVID-19, є чітка позиція. І це не лише позиція в Україні, а й в інших країнах, в Німеччині, в Британії, в США, в Канаді. Так, потрібна вакцинація. Чи потрібно щеплюватися, а при тому, як вакцинується людина так від COVID-19, чи є ризик померти? Бо багато говорять про те, що от є міф, так, вакцинувався, і від того, що вакцинувався, заразився ніби вірусом, і ти можеш померти. Взагалі, що до міфів? Від вакцинації ви не захворієте на COVID-19, бо вакцина не містить збудника в живому вигляді, який міг би викликати захворювання. Єдина вакцина, яка в Україні доступна і містить збудник, це вакцина CoronaVac китайського виробництва. Але там вірус є інактивований, знешкоджений, простіше говорити, вбитий, який аж ніяк не може викликати у вас COVID-19. Люди помирають від багатьох причин, але вакцина може попередити, наприклад, смерть від COVID-19 приблизно на 80-90%, і таким чином багато людей будуть врятовані. На вашу думку, чи зможуть уже в наступному році українці зняти маски? Є прогнози, які говорять про те, що, мабуть, що наступна осінь 2022 року ми будемо поступово повертатися до нормального життя, і хочеться, щоб ці прогнози не помилилися. Дякую, пане вам, пане Федор Лапій, дитячий лікар-імунолог. Ну, а ми зараз дізнаємося, що волиняни думають про вакцинацію. Треба вакцинувати, обов'язково. Щоб не попасти в реанімацію, треба всім вакцинуватися. Бо будуть проблеми. Кожен повинен піклуватись про своє здоров'я сам. Чи є ті сертифікати, які там не були умови, треба всім приймати вакцину. Все. От така моя думка. Я маю сама алергію, у мене взагалі покази до медикаментів дуже багато. Я не можу її зробити просто. І це буде проблема. В першу чергу вакцинація це і примусова вакцинація. Це перше, що є неправильно. Тому що кожна людина має сама обирати. І те, що нас заставляють вакцинуватися, примушують і шантажують тим, що ми не вийдемо на роботу, не перемістимося з одного населеного пункту в інший, це вже неправильно по своїй суті. Масок повинно бути достатньо. Потрібно вакцинуватися. Я перехворіла, знаю, що це дуже важка хвороба, потрібно вакцинуватися. Ну що ж, ми переглянули, як відбувається вакцинація у інших країнах. В Україні ситуація дещо інша. Наразі в нашій країні єдине місто, яке вакцинувалося повністю, майже повністю 85% населення. Це місто Моршин. І зараз з нами на прямому зв'язку, на скайп-зв'язку, мер міста Моршина Руслан Ільницький. Пане Руслане, вітаю вас. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яке населення, скільки зараз населення у Моршині і як вдалося от залучити, загітувати 75% населення вакцинуватися від ковіду? В Моршині постійного, в самому місті Моршині постійного дорослого населення є 4239, мінус 800 дітей.
Це, вибачте, загального населення постійно 4239 мінус 800 дітей, 3,439, 3,5 майже дорослого населення. Як вдалося залучити людей взагалі до вакцинації? Тому що є різні міфи, є свої переконання. Ми зуміли на місцевому рівні провести інформаційну кампанію ще в квітні місяці. На жаль, на той час не така була вона поширена соціальна реклама в усій Україні, як зараз. Тому епідеміологи з лабораторного обласного центру, наші фахівці, сімейні лікарі, давали інтерв'ю місцевому телебаченню, виготовляли ролики. Крім того, у нас були бікборди виготовлені за спонсорські кошти. Ми роздавали матеріали ЮНІСЕФ, USAID, Міністерство охорони здоров'я. Але найголовніше, наші сімейні лікарі дозвонювалися до кожного мешканця і пропонували їм все-таки пройти вакцинацію і більш детальніше розповідали і про вакцину, і про наслідки, які після вакцинації, позитивні наслідки. У нас не було жодного випадку важких наслідків після вакцини. В умовах маленької громади це, очевидно, все було на очах, і це теж багато спрацювало. Яка зараз госпіталізація? Скільки хворих зараз знаходяться от в лікарні? Чи таких немає? Не встрою, яка обслуговує Моршин. От на сьогодні і вчора, слава Богу, жодної людини не було в лікарні. Але минулий період, це одна, дві, максимум три особи були в лікарні. Всі літні люди, які були в середній тяжкості, тільки одна в важкому стані була. З нами був мер міста Моршин Руслан Ільницький. Це був телемарафон «Життя у червоній зоні». Сподіваємося, що сьогодні у нашому ефірі усі експерти дали вичерпну відповідь на усі питання, які вас цікавили. Нагадаю, що тривав протягом 70 хвилин перший інформаційний масштабний телемарафон, який об'єднав одразу три телеканали – це Суспільне телебачення Волині, 12-й телеканал «Конкурент ТВ» та інформаційне агентство «Волиньпост». Дотримуйтесь дистанції, одягайте маски, вакцинуйтеся та будьте здорові. Побачимось!